Водний світ є водний світ. Привіт! Ну що, поговоримо про шоу-біз? Тож розкажу вам про те, чому позитив приховує свою кохану, хто заможний і досить дорослий обранець Мішель Андраде, чому Віталій Козловський залишив дружину і сина, а також про те, хто стане новим холостяком і чи повернеться Володимир Зеленський у квартал 95. Це шо по шоу, і давайте починати. Позитив зізнався, чому він приховує свою нову кохану. І справа не у тому, що він її соромиться або щось любить тишу. Ні, все трошечки інакше. У програмі «Муз-тренд» в розмові зі Славою Дьовіним виконавець пояснив, чому він і досі не показує кохану. Вони, між іншим, зустрічаються майже 2 роки, але позитив її ретельно приховує. Тож, як виявилося, кохана виконавця давно хоче, аби в мережі з'явилися їхні спільні фото. І він навіть збирався розкрити всі карти. Каже, що планував це зробити на День закоханих, однак передумав. Позитив хоче зробити це правильно, а тому попросив у коханої поки цього не робити, бо багато інших новин в Україні і не завжди приємних. Тож вони чекають на потрібний момент. Хоча, звісно, у мережі вже давно пліткують про це і вважають, що обраниця позитива – це танцівниця Юлія Сахневич, з якою він брав участь у шоу «Танці зірками». І хоча виконавець не коментує ці чутки, він відповів на деякі інші питання. Зокрема, про те, які у нього стосунки з колишньою дружиною, дизайнеркою Анною Андрійчук, яка не так давно вдруге вийшла заміж. Як сказав позитив, він навіть нічого не знав про заміжжя своєї екс-коханої, бо не підтримує з нею зв'язок. Вони закінчили своє спілкування цілком адекватно і вирішили його не продовжувати. І навіть випита пляшка вина чи ретроградний Меркурій не може порушити їхню угоду. Напевно. Стало відомо, хто ж той таємний чоловік, в якого закохалася юна співачка Мішель Андраде. І виявляється, він старший за неї, такий собі заможний покровитель. Принаймні, за чутками. Насправді, Мішелька зізнавалася, що у стосунках, але хто він, не казала. Мовляв, він не публічна людина і хоча не забороняє їй розповідати про їхні стосунки, та все ж не хоче привертати зайву увагу. Та й сама Мішель Андраде не любить розповідати про своє особисте життя. А зараз з'явилася інсайдерська інформація щодо її коханого. Тож, ексклюзив опублікував блогер-пліткар Богдан Безпало, в якому злили інфу його кошенята і навіть кілька фото. Тож, вони кажуть, що коханого Мішель Андраде звати Роман Буніч, і він обіймає посаду директора департаменту продажів через альтернативні канали та партнерів Креді Агріколь. І, між іншим, все збігається, бо якось співачка вже говорила, що її коханий не з творчої сфери, а займається банківськими справами. До того ж, подейкують, що він на 10+ років старший за співачку і має солідні заощадження, кілька великих успішних бізнес-проєктів, майно преміум-класу і все таке приємненьке. Мовляв, він подарував авто Мішельці і вкладає кошти в її кар'єру. Хоча щодо цього співачка ще місяць тому казала, що не бере кошти у коханого на розвиток своєї кар'єри, бо хоче відчувати свою самостійність і розуміти вартість роботи. Як би там не було, але джерела Богдана Безпалова кажуть, що з коханим їй дуже пощастило. Він компанійський, добрий, і про нього тільки позитивні відгуки. Тому якщо це все правда, то за Мішельку можна тільки порадіти. Хоча на момент запису програми вона не коментувала ці чутки і невідомо, чи буде взагалі коментувати. Та щодо її коханого, додам ще от що. Кажуть, що Роман Буніч до Мішель Андраде перебував у серйозних стосунках і при розставанні лишив своїй колишній елітний автомобіль Porsche. Тож, як сказав Безпалов, бажаю усім в житті зустріти свого Рому. І я підписуюся під кожним цим словом. Стало відомо, чи повернеться президент Володимир Зеленський у квартал 95. Насправді, відповідь на це питання прозвучала не особисто від пана президента, а від його екс-колеги Олени Кравець. У коментарі на ютуб-каналі «У ліжку» акторка та ведуча розповіла, що вони з Володимиром Зеленським зараз не бачаться взагалі. Вона за нього дуже переживає, адже він близька для неї людина. Інколи Олена Кравець пише президенту, і востаннє вона написала йому, щоб привітати дружину Олену Зеленську з днем народження. А він відповів їй просто «Дяк». Ну а щодо того, чи повернеться Володимир Зеленський у квартал 95, то, за словами Олени Кравець,
все можливо. Мовляв, зараз такий час, що ніколи не кажи ніколи. І треба казати життю тільки так. Тому подивимося. Ну а ви напишіть нам у коментах, чи хотіли б бачити після нашої перемоги Володимира Зеленського знову на сцені кварталу 95? Чи ви, навпаки, більше не уявляєте його там? Злата Огнєвіч вперше відреагувала на чутки про свою вагітність. А вони виникли не так давно після того, як на її фан-сторінці з'явилося відео, де в неї начебто такий невеликий округлий животик. Після цього думки розділилися. Хтось сказав, що то просто невдалий концертний костюм, а інші подумали, що Злата Огнєвіч вагітна. Тож тепер співачка відповіла на всі чутки без слів, а за неї все сказали певні кадри. Вона показалася у червоній обтислій сукні і таки не схоже, друзі, що Злата Огнєвіч при надії і чекає на первістка. Фігура в неї просто вау. Але щодо дітей, артистка дещо сказала у новому інтерв'ю Славі Дзьоміну. Зокрема, Злата Огнєвіч зізналася, що думає над тим, аби в майбутньому усиновити дитину разом з коханою людиною. Натомість, чи вільне її серце і чи зустрічається вона з кимось, конкретної відповіді не було. Злата Огнєвіч сказала, що коли їй буде про що розповісти, тоді вона розкаже. Але зараз А крім того, вона згадала ще й свої колишні гучні стосунки з Андрієм Задворним, які зав'язалися під час проєкту «Холостячка». Сказала, що після розставання з ним повикидала усі його подарунки і все, що нагадувало про нього. Однак відійти від тих стосунків їй вдалося тільки через рік. Та найбільш вражаючим зізнанням у тому інтерв'ю зі Славою Дьоміним стало те, що у 2015 році Злата Огнєвіч спробувала вчинити самогубство. Тоді вона напилася пігулок, але, на щастя, їх було замало і зранку вона прокинулася. Що стало причиною інциденту, співачка не розповіла, але сказала, що тоді відчувала великий душевний біль, внутрішній біль і нелюбов до себе, яка дійшла до ненависті. Ну а тригером до самогубства була певна людина. Та все ж після того Злата Огнєвіч зрозуміла, яку вона зробила дурість, пропрацювала все з психологом і змінилася внутрішньо. Зараз вона б ніколи в житті такого не зробила. Тож цінуйте життя і любіть себе, що б не трапилося і як би вас не намагалися зламати, бо життя, друзі, це найдорожче, що у нас з вами є. Віталій Козловський після зізнання на всю країну, що став батьком, залишив свою дружину та сина. А все тому, що він мобілізований. Так, деякий час після народження синочка Віталію Козловському вдалося побути вдома, але зараз він відправився на службу. Артист опублікував фото у військовій формі, яке підписав, що він рахує години і хвилини, щоб обійняти рідних. А ще Віталій Козловський зізнався, що синочок вже сказав своє перше слово, а сам артист з появою сім'ї став дуже сентиментальним. Куди і чи надовго відправився служити виконавець, не зрозуміло, адже відомо, що останнім часом він був у складі оркестру Міністерства оборони. Як би там не було, для Віталія Козловського зараз слово «вдома» сприймається інакше, тож він дуже сумує за своєю сім'єю. Як і його дружина Юлія Бакуменко. У коментарях вона написала, що синочком дуже чекають на тата. Як і багато родин, насправді чекають своїх чоловіків, братів, синів, а тому робимо все, щоб вони повернулися якомога швидше, живими і здоровими додому. А для цього ви знаєте, що треба робити? Так, друзі, донатити. Я продовжую вам нагадувати, наскільки це важливо, і буду далі це робити, бо кожен донат – це врятоване життя наших з вами захисників. А тому, друзі, давайте долучайтеся до зборів навіть 1 гривнею – це вже великий внесок у нашу перемогу. Балерина Катерина Кухар знову підігріла чутки про розлучення з чоловіком Олександром Стояновим. А ви в курсі того, що вже десь півроку, певно, ходять чутки, що вони не разом? А зараз у розмові з порталом НВ вона трошечки поділилася деталями свого сімейного життя. Зокрема, у Катерини Кухар запитали про те, як вона ставиться до скандалу, який виник навколо її чоловіка. Ну, щодо того, що він використовував музику російського композитора Петра Чайковського у виставі «Лебедине озеро». Тож прима балерина сказала, що не буде коментувати за Олександра його діяльність, що ніколи не радила йому нічого по роботі, бо він доросла людина і він сам приймає рішення. Але при цьому Катерина Кухар додала, що зараз вони йдуть різними шляхами. Тож, чи натяк це на те, що пара не разом, чи в них просто купа роботи і вони розвиваються різними шляхами, незрозуміло. Але мені особисто не дає спокою ще минулорічне осіннє перевтілення балерини, коли вона не тякнула, що пішла до перекоря через зміни в особистому житті. Тоді вона зробила собі такий чубчик. А чубчик просто так у житті дівчини не з'являється. Ну, здається.
Меловін вперше розповів про трагічну загибель сестри через ворожі обстріли. Виконавець мовчав і не розповідав деталі, але от в інтерв'ю Insider UA зізнався, що 15 березня він втратив рідну людину. У той день відбувся ворожий обстріл Одеси, внаслідок якого загинула сестра Меловіна. Тоді після одного вибуху на місце прибули рятувальники, а ворог підступно завдав другий удар у те ж місце. Артист каже, що йому було дуже боляче, але попри це він зібрався, натягнув усмішку і поїхав наступного дня виступати на весілля. І як би це абсурдно не звучало, але за словами Меловіна, цей виступ і допоміг йому оговтатися і зрозуміти, що життя – це тут і зараз. Крім того, Меловін розповів, що його батьки, попри небезпеку, продовжують жити в Одесі, і він часто до них приїжджає. Тож, друзі, в якому б місті ви не були, не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою і обов'язково бережіть себе. Лідер гурту ВВ Олег Скрипка пояснив, чому він не йде в ЗСУ. Як він сказав у коментарі Марічці Довбенко, йти воювати чи не йти – це окремий вибір кожної людини, бо ж у нас демократична країна. На його думку, якщо музикант вирішує волонтерити і їздити напередок виступати перед військовими, це теж дуже корисна річ. Олег Скрипка каже, що йому скоро 60 років, і це його рішення – їхати чи не їхати напередок. До того ж, він розповів про його синів, які зараз неповнолітні, тож не призовного віку. Але, як сказав музикант, коли цей момент настане, вони самі будуть вирішувати, чи йти їм у Збройні Сили, чи не йти. До того ж, на думку Олега Скрипки, виловлювати людей на вулиці – це неправильно, бо мусить бути патріотична пропаганда у вірному її розумінні. Тобто зараз, на його думку, ЗМІ в основному розганяють хейт, і через це люди не зацікавлені у тому, щоб нести службу, а має бути все навпаки. До речі, напишіть у коментах, чи погоджуєтеся ви з думкою Олега Скрипки, чи маєте інший погляд на цю історію. Блогерка Даша Квіткова розповіла про свій перший секс. Ну, такі откровення під'їхали. Справа у тому, що зараз у мережі шириться тренд, коли в українських блогерів питають про їхній перший досвід сексуальних стосунків. Тож Даша Квіткова вирішила долучитися до цієї історії. Вона зізналася, що перший досвід у неї був у 18 років, і все було як треба із засобами контрацепції. До речі, про контрацепцію блогерці у підлітковому віці детально розповідала мама, і це зіграло досить важливу роль у її дорослішанні. Тому Даша Квіткова була б не проти, якби такі основи проговорювали з учнями у школі, і це було б абсолютно нормально. Та повертаючись до першого сексу, блогерка, звісно, не у захваті. Каже, що вони були з хлопцем молоді, зелені, не розуміли, що роблять, ну, все таке. Певно, у всіх приблизно такі ж самі спогади. Молоді, зелені, нічого не розуміли. Але найдивніше те, що чомусь ти пам'ятаєш це. От куди телефон засунув, ти не пам'ятаєш, а той день ти пам'ятаєш до кінця свого життя. З'явився кандидат на роль головного героя шоу «Холостяк». І це військовий Олександр Терен. Насправді він не просто військовий, він ветеран війни, автор автобіографії «Історія впертого чоловіка» і ведучий на ютуб-каналі. Тож він у проєкті Жені Яновича зізнався, що хоче стати новим учасником шоу «Холостяк» і навіть пояснив чому. Ні, не для популярності, а щоб створити позитивне уявлення про ветерана війни. Каже, уявіть собі, «Холостяк» – це ветеран війни, хлопець без ніг. І за нього б'ються 10 чи 15 жінок. На думку Олександра Терена, це могло б допомогти сформувати позитивний образ ветерана у суспільстві. І я погоджуюся, це правда гарна ідея, і це було б тоді не просто шоу «Холостяк», а ще й важлива соціальна місія. До речі, напишіть ви, як вам ідея Олександра Терена, і чи хотіли б ви побачити його новим героєм шоу «Холостяк». На цьому все, тож тепер чекатиму на ваші лайки і коментарі під цим випуском. Ну і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це було Шопо Шоу, і ми побачимося з вами вже за тиждень. Па-па!